Надія Савченко вкотре оголосила голодування. На цей раз сухе. Нардеп відмовиться не тільки від їжі, а й від води. Причиною тому став начебто шантаж і тиск співробітників СБУ. Савченко стверджує, вони хочуть її засудити до президентських виборів. Нардеп заявила, що в обмін на підпис адвокатів слідчі нібито пропонували можливість бачитися з рідними, помічниками, поновити електронні ключі, відкрити рахунок в банку для реєстрації кандидатом в президенти України. Усе це Савченко хоче отримати без підпису, доти й буде голодувати. Нагадаю, її затримали з обвинуваченням у державній зраді. Реагувати на такі от заяви я можу тільки одним методом. Я оголошую голодовку суху, не просто без їжі, а й без води.